Ти кажи. Пальчик гамає морозиво. Гамає? Не холодний язичок сьогодні? Ні. Вже мерз? Воно досить холодне. Таке смачненьке, але холодне. Не болить чи язичок? Ага. А ми б зараз капне, капне. Ото скоро смокчив тут. Ой, капне зараз. А, капне зараз на підлогу. Переверни другим боком такого. І там смокче з того боку. Щоб не впало на підлогу. Обережно. Ой. Не холодно. Не треба, щоб капало. Ну не капає. Тримай, головне, міцно за паличку тримай. Да, підемо тобі ручки мити. Чого нема? Нема. Бям світлячок. Класне було. Морозиво, таке класне. Все, все, не ламай, не ламай, йдемо викинемо світлячок. І ручки. Паличку. Так, і ручки помиємо, ходи. Не, да ти собі гамай, а ну, смачненьке, покажи. Іди сюди, щоб тебе було гарно видно. Іди до мене. Смачненька. А не холодний язичок? Ні. А попа не холодна? Бо може так промерзнути язичок, що ж... Аж у ноги буде холодно? Ні? Ні. Ну, близько, близько. Та, тримай міцно, бо звалиться що на підлогу і буде вже несмачне. Ой-ой-ой, падає. Бачиш, тобі треба на те... Ой, оближи пальчик собі тут. Ходи, ходи на тарілочку будеш мати, ходи. А він бігає, знаєш, як по кімнаті? Отакого ногами, з тим морозом і так. Так? Ну, смішно його ходить, так радів, що у нього морозиво. Я хотів зняти. Іди морозиво, воно минає.